Знайомтеся, це Міланчик. Попри свій дуже юний вік та невтішний діагноз, хлопчик надзвичайно допитливий. Сам навчився читати, каже, дуже любить малювати, а зараз із задоволенням вивчає англійську. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Зараз Мілану 5. Через рік хлопчик йтиме до школи. Батьки вірять на своїх двох ніжках. Сподіваємося, що на себе буде розраховувати, а не на допомогу посторонніх людей. Сидіти сам може більш-менш непогано. Стоїть біля стінки декілька секунд, хоча раніше цього не міг. Вже місяць хлопчик в гіпсі. В травні Мілану зробили лазерну операцію на обох ніжках та правій руці, яка нарешті стала краще працювати. Ну, права трошки не працює. Не працює, так? Але ти так робиш, щоб вона більше працювала. Угу. Я тренуюсь весь час. Це своєрідна підготовка. Далі на Мілана чекає курс інтенсивної реабілітації. Він зразу взагалі не говорив. Перший рік і не говорив, і не ходив. Буквально пройшло півроку, як ми зрозуміли, що він вже сам вміє читати. Хто тебе вчив, я питаю. А він каже, так, навіщо, щоб хтось вчив? Я сам навчився. Він зрозумів, що йому необхідно ходити і почав самостійно робити вправи ногами, руками. Мілан народився із дитячим церебральним паралічем. Від народження батьки возять хлопчика до фахівців. Лікувались і в Києві, і у Львові, і в інших містах України. Вдома теж постійно займається з дитиною. Щонайменше по 2 години щодня. І ось нарешті знайшли реабілітаційний центр у сусідній Польщі, де хлопчика обіцяють поставити на ноги. Вкладаємо все в нього. Ну, ця дитина має... Заслуговує на більше. Сума не така вже й велика – 60 тисяч гривень. Але гроші потрібні вже. У Варшаві на Мілана чекають в липні. Можна зібрати кошти, але не за такий короткий період. Просто. Тому надіємося на допомогу небайдужих. Родичі допомагають, друзі. Всім дуже вдячний. Шанси на те, що хлопчик зможе ходити, дійсно є. Батько розповідає, вже спілкувався з людьми, котрі теж проходили реабілітацію у Варшавській клініці та задоволені результатом. Кажуть, кошти виправдані на всі 100%. Тож допомогти Міланчику втілити мрію в життя, піти до школи самостійно може кожен із вас.